хоче прийти депутат Папієв. І депутат Галець. Що ми робимо з ними? Випускаємо їх чи ні? Ми можемо тут послухати їх пояснення, щоб вони нам пояснили, що вони робили. Най розкажуть нам, хто буде відповідати за те, що сталося в п'ятницю. Не народ, як вони, на кого вони хочуть спекулювати. Хто з чиновників буде відповідати? Хто надавав наказ не пускати депутатів обласної ради? Хто давав наказ не пускати депутатів Верховної Ради у цю будівлю? Най розкажуть нам, бо вони сховалися, нібито кажуть, що у них є небезпека особистій безпеці народних депутатів від партії регіонів. А люди на морозі що стоять? Це небезпека чи безпека? Тут все працює. І ви бачите, що ми проводимо мітинг в обідню перерву, щоб не мітинг, це зустріч з вами, щоб не заважати людям працювати, правильно? Вони працюють, управління працюють, область не встала. Найкраще розкаже, як він шляхи має чистити, чому все заметено снігом. Най скаже, як гроші мають виділятися. А нас звинувачують, що тут узурпували владу. Ніхто не узурпував владу. Коли вони до них дотями дійде, що врешті-решт народ хоче і має право їх контролювати, що вони роблять. Куди гроші йдуть? На підставі чого робиться рішення виділити гроші Сокирянському району, а Путильському ні? Чому? Аргумент який? Тому що там краще хтось працює, чи може більше відкатів дають, чи як? Тобто є у нас дуже багато питань, відповіді ми на них знаємо, але хочемо почути їх пояснення. Пустити, хай відповідає. Ну, ми заведемо сюди, спитаємо. Михайло Миколайович, розкажіть, бо він спочатку зразу буде звинувачувати, що його не пускають як депутата обласної ради. Ми як і депутата спитаємо, і ми як спитаємо голову облдержадміністрації. Двері ламати – це теж на його совість. І, до речі, той обов'язок, який ми взяли на себе, це що народні депутати своїм коштом відшкодують витрати на реставрацію або відновлення цих дверей.